25 березня президент України Володимир Зеленський присвоїв Ірпеню почесне звання Місто герою країни. На жаль, нашому місту побратиму довелося взяти на себе вогонь російських загарбників і стати у проломі захисту держави. До війни Ірпінь був квітучим, перспективним, зеленим населеним пунктом із щасливими мешканцями. Тут народжувались діти, розвивалось виробництво і дуже швидкими темпами, будували житло. В одну мить це перекреслила війна. Місто Ірпінь на північному заході столиці України з перших. Дні вторгнення стало місцем боїв. Та мужні захисники міста, військові, збройних сил України, волонтери, медики чинили неймовірний спротив окупанту та боронили рідну землю. Тепер ірпінь, місто, герой. Це звання абсолютно заслужено йому присвоїв президент. Також і мер міста Олександр Маркушин нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Відповідний указ президент України підписав 24 березня. Тож сміляни вітають і ірпінчан, і їх міського голову із заслуженими нагородами. До війни. Війни у Ірпіні мешкало майже 70 тисяч жителів. Віримо, що після перемоги наше місто побратим обов'язково відбудують і воно стане ще кращим і комфортнішим для проживання його жителів.